Набуття чинності Кримінально-процесуального кодексу, реформування прокуратури та внесення змін до законів, що регламентують її роботу. Знакові події року, наголосила прокурор Дніпропетровської області Наталя Марчук під час підбиття підсумків роботи служби. Ще свіжа справа – ДТП на правді за участю голови Зачепилівської райради Харківської області. Він виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з кількома автівками. Тоді загинула одна людина. Було багато розмов, чи був посадовець п'яним. Прокурор області розповіла, що проведені експертизи. Їх висновків вона не розголосила, втім зауважила. За законом, міра покарання залежить не від стану водія, а від наслідків, до яких призвела аварія. Зараз зачепилівський депутат у СІЗО. Відносно неї обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Вона, ця особа, яка скоїла злочин, якою прокурором області особисто підписано повідомлення про підозру скоєння цього злочину, знаходиться зараз в умовах слідчого ізолятора. Жодних підстав для того, щоб громадськість хвилювалася, що ця особа буде звільнена від покарання або не буде направлений обвинувальний акт до суду, сьогодні немає. Щодо підозрюваних у квітневих терактах, їм повністю зачитали обвинувальний вирок. Окрім кримінальної справи, до суду надійшли позови про відшкодування більш ніж 1,5 мільярда гривень на користь постраждалих. За скоєння теракту закон передбачає від 10 до 15 років позбавлення волі. Але під час розгляду справи у суді все може змінитися. Довічне ув'язнення передбачено санкцією цієї статті. Тому я вважаю за можливе, що державне обвинувачення має також ставити і питання про застосування довічного ув'язнення. Також прокурор розповіла, що силами прокуратури до бюджету повернулось більше мільярда гривень. Чимала робота проводиться із виявлення фактів корупції, особливо в сфері земельних відносин і будівництва. Там середній розмір хабара цьогоріч зріс до 25 тисяч гривень. Для порівняння, у 2003-му він становив 1,5 тисячі. Юрій Кірєєв, Сергій Севко, деталі.